А потім? А ти, Йоанне, хрести мене, Ну, так має так бути. має бути. А далі жив на світі літ 30, людей навчав, за те Юда. Хрестив Йоанн Спасителя, Спасителя. так. А до котрий перед, котрий перший стопчик? Бато той прийшов Ісус до Йоанна, Став став голосити. голосити. А Ти, дальше? Йоанне, хрести мене, так має бути. Хрестив Хрестив Йоанн Йоанн Спасителя, Спасителя, добре. зимної днини. А Дух Святий, як той голуб, літав над ними. то є Але То котрий перед стопчик? Зараз за тим. А і вчора співали в церкві. ну. А от по телевізору я не чула, бо раз заспівала. Так, Чи по телевізору, чи по інтернету. Ні. Ні. А як це почина? Ну, я її знаю, файно. Хрестив Йоанн Спасителя земної днини, а Дух Святий, як той голуб, літав над ними. А як це починати? Ну як? Тут можеш співати, що старий рік минає, новий То наступає. довго, то та легше і То курче. всяко співають той. Ну як то зразу? Дозвольте нам, добрі люди, защедрувати. Ми прийшли вам про Ісуса дещо сказати. Ми прийшли вам про Ісуса дещо сказати. Жив на землі літ 30, людей научав. Зато Юда, зрадник Божий, Ісуса продав. Зато Юда, зрадник Божий, Ісуса продав. Як Як вели го на Голгофу, ніс на собі хрест. Розп'яли го кати люті, третій день воскрес. Розп'яли го кати люті, третій день воскрес.